Чи забезпечується у Бердичеві право громадян на звернення, серед іншого мали з'ясувати присутні на останньому засіданні виконавчого комітету. Із дотриманням цього конституційного права у місті все гаразд, стверджує Світлана Борисова. Люди до міськвиконкому звертаються, посадовці намагаються проблемні питання вирішити, доповідає начальник відділу роботи з територіальною громадою. Протягом 2011 року до виконкому міської ради надійшло 4961 звернення громадян із пропозиціями, заявами та скаргами, що на 33 звернення менше, ніж за аналогічний період 2010 року. У своїх заявах мешканці міста порушили 5032 питання. У 2011 році надійшло 225 колективних звернень, що на 52 більше в порівнянні з 2010 роком. Мають місце звернення мешканців міста до органів влади вищих рівнів, які потім передаються нам для розгляду та вирішення. Таких звернень надійшло у звітному році 148. Актуальності набирають і електронні звернення, які надходять від громадян та громадських організацій на електронну адресу виконкому, яку всі знають, виконком@gmail.com. У минулому році їх було 5. В майбутньому ми розглядаємо можливість створення на веб-сторінці електронної приймальні, помістити зразки усіх заяв та всю необхідну інформацію, що стосується звернення громадян. Із загальної кількості звернень, проінформувала Світлана Борисова, близько половини надійшли від малозахищених верств населення. За підсумками розгляду, майже 66% звернень були вирішені позитивно. На решту 34, запевнила посадовець, люди отримали відповідні роз'яснення. Протягом 2011 року найбільша кількість звернень надійшла з таких питань: оренди та приватизації земельних ділянок, сервітутного землекористування, земельних конфліктів – це 1153 звернення, вуличного освітлення, ремонту доріг, вартості житлово-комунальних послуг, вивезення сміття, благоустрою території – 974 звернення, надання матеріальної допомоги, оформлення субсидій, призначення допомог, обслуговування територіальним центром – 882 звернення, ремонту покрівель, під'їздів, будинків, поліпшення житлових умов – 763. Минулоріч 637 прохачів, котрі не мали заборгованості за житлово-комунальні послуги, отримали дозволи на встановлення автономного опалення, доповіла начальник відділу. Щодо основних причин звернень городян, то це незадовільний стан житлового фонду, що потребує капремонту, зношеність інженерної інфраструктури, недостатність бюджетних коштів та коштів комунальних підприємств на вирішення проблем галузі. Значна частина звернень пов'язана із соціальною незахищеністю та важким матеріальним становищем бердичівлян. 2011 рік матеріальну допомогу на складні операції, лікування, придбання ліків отримали 849 осіб на суму 180 057 гривень. У звітному періоді була приділена увага широкому застосуванню таких ефективних і традиційних для міста форм роботи з вирішенням невідкладних проблем громадян, як гарячі телефонні лінії. На гарячу телефонну лінію 1505 служби надання допомоги та інформування населення надійшло більше 36 тисяч звернень, які спільно вирішувалися міськими комунальними службами оперативно. На телефон довіри 1507 Центру соціальних служб для молоді протягом року надійшло 116 звернень. Було проведено 4 гарячі лінії з питань профілактики негативних явищ у дитячому і молодіжному середовищі, протидії насильству в сім'ї. Те, що робота зі зверненням громадян у місті поліпшується, неможливо не відзначити, констатував бердичівський міський голова. Задля цього, зокрема, вивчаються відповідні напрацювання інших міст. Та є одне вагоме «але», зауважив Василь Мазур. Дуже часто звернення людини до керівника, особливо середньої ланки, залишається абсолютно непочутим. Я просив би, Надія Сергіївна, це ваш напрямок учасної роботи, подивіться, як здійснюється прийом громадянами, нашими керівниками в комунальних підприємствах та і ті всі установи організації, які сьогодні є на території міста держави. Наше завдання, тому що дуже багато от таких звернень, особливо скарг і особливо колективних, виходить із того, що керівник на місці ну просто не по-людськи себе веде до людей. Навіть якщо ти не можеш вирішити це питання, не всі питання можна вирішити, але по-людськи віднестися, вислухати людину, сказати, допомогти те, що можна, роз'яснити нам, то людина зовсім по-іншому буде ставитись. І я вам скажу так, по таких звернень дуже поступає багато. І навіть такі є звернення, що, от, допустимо, звернулися, і зразу люди звертаються в вищостоячі організації, фактично
люди не хочуть працювати. Завдання будь-якого керівника не тільки виконувати свої виробничі прямі функції, а ще й забезпечувати, скажімо, людське ставлення до тих людей, з якими